Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дуйко. Власне, як я і анонсував, в нашій передачі це підсумкова передача. Будемо підсумовувати день, що минає. Ну, зокрема, поговоримо про сьогоднішній день у парламенті, ситуація на Сході, на реформи, антикорупційне бюро. Чому в антимонопольному комітеті в нас не все так прозоро і зрозуміло? Ну, я маю на увазі очільника. Його ж немає. Про що, до речі, сьогодні в парламенті деякі депутати і наголошували. Антикорупційне бюро, є вже два кандидати, до речі. Той кандидат, про якого всі багато говорили, що саме він може очолити це бюро, якраз той і набрав 3 голоси. 1 – 7, інший – 5. Тобто пан Чумак, ну, не підпадає під тих 2 кандидатів, які будуть пропонуватися на вибір президенту України. Є про що поговорити. Я закликаю всіх активно долучатися до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Я із задоволенням представляю гостей нашої студії. Це політолог Олеся Яхно. Пані Олеся, доброго вечора. Добрий вечір. І Юлія Тищенко, експерт Українського незалежного центру політичних досліджень. Пані Юлія, доброго вечора. Добрий вечір. Отже, 223-09-71, наш телефон працює. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Пані, ви знаєте, така цікава ситуація. От був сьогодні на одній з передач народний депутат і сказав, що тимчасову слідчу комісію взагалі з приводу навіть отаких резонансних речей, як тарифи і оці звинувачення на адресу Кабміну і безпосередньо пана Яценюка як очільника, взагалі створювати не потрібно, бо як практика свідчить, а ви не гірше за мене знаєте, теза така лунала, да? Якщо хочеш завалити справу, створи в парламенті тимчасову слідчу комісію. Пані Юлія, вам запитання. На такі питання, суперрезонансні, я б сказав би, варто створити комісію? Прошу, будь ласка. Ну, ви знаєте, у нас же, за великим рахунком, ця комісія не має певного статусу, да? Тобто закону про тимчасові слідчі комісії, ну, його немає, було багато спроб свого часу його ухвалити, але це ніколи не сприймалось і, скажімо, із боку різних президентів. Чому? Тому що тимчасові слідчі комісії як певний механізм, інструмент для розслідування імпічменту, да? Тобто це, ну, такий пробіл, власне, який існує. Якщо говорити, от повертатись безпосередньо до вашого запитання, знаєте, ну, теоретично можна це зробити. Єдина, у нас тимчасові слідчі комісії дуже часто використовувались. Можна багато прикладів наводити різними парламентами, не стільки для, ну, власне, слідства, ну, і парламент не має, власне, таких функцій, повноважень, скільки, в принципі, для певного роду політичних з'ясувань стосунків. Тому, ну, якщо говорити там про певну збалансованість складу, я не знаю, там, відсутність якихось прихованих інтересів, тоді, ну, про це можна вести мову. Але, за великим рахунком, це доволі контроверсійне запитання. І нічого не заважає депутатам і сьогодні, до речі, без якихось спеціальних утворень в рамках парламенту, опікуватись тими питаннями, про які от вони кажуть. Пані Олеся, до вас, дивіться, отака низка пішла різних звинувачень, да? Ми пам'ятаємо це публічне затримання у Кабміні, і ці картки Bank of Cyprus. І оця ситуація, наприклад, з паном Княжицьким, де на Інтерполі було, що він там колись там десь там у Камбоджі, чи де він там. Але людина чітко сказала, я була в Києві з 8 на 9, вела передачу, мене дивилося 1,5 мільйона людей. Ну, вже знаєте, свідків 1,5 мільйона – це вже більш ніж достатньо. З огляду на політичну непросту ситуацію, на специфіку політичну українську, ну, якщо такі звинувачення йдуть на Кабмін, то чи не варто створити хоч що завгодно, але раніше, швидше, щоб довести свою новинуватість, як ви вважаєте? Ну, я, по-перше, теж вважаю, що більше політики, насправді, в тимчасових слідчих комісіях, ніж реального прагнення для того, щоб слідство встановило і щоб це мало якісь реальні результати. Я думаю, що ставити питання, якщо є якісь можливі, да, там, чи обвинувачення, чи якісь зловживання, ставити питання треба. Просто інша річ, яким чином, в який час і як це все має здійснюватись. Як завжди, претензія більша є до того, що форма плутається завжди зі змістом. Акцент завжди здійснюється в бік форми, да, про те, що помпезно треба про щось заявити. Тобто ці звинувачення носять характер політичної заяви. Вони навіть не носять характер прагнення, да, для того, щоб слідство якимось чином це розслідувало. Дивно, що це, до речі, інша, да, річ, яка кидається у вічі, що дуже часто самі члени коаліції, да, проти інших членів коаліції ініціюють ті чи інші якісь звинувачення. Це теж виглядає дивно, тому що все-таки має бути колективна відповідальність за ті чи інші вчинки. Було б логічно, якби в рамках парламенту хтось ініціював чи заслухав там звіт
уряду в конкретному питанні, я не кажу там зараз в цих звинуваченнях, да, в якійсь конкретній сфері, в якійсь конкретній галузі. І це, умовляв, да, ну, да, ну, це може вийти, мати більше результату, угу, ніж створення як таких тимчасових слідчих комісій, які, в принципі, не можуть дати якогось конкретного результату. Я думаю, що це доказ того, що ця консолідованість з приводу там Росії як ворога, угу, це, да, вона об'єднує майже всіх. Питання ж внутрішньої політики або питання, тим більше, економіки, вони дуже сьогодні гострі, і вони скоріше носять характер тактичних союзів, а не якогось змістовного, да, от бачення консолідованих, угу, дій. Зрозуміло. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Запитання таке. Прошу. І все ж таки, дайте відповідь на запитання. Так. Чому на протязі цілого року народ України не може добитися відповіді чіткої? Коли буде призначений на посаду голова антимонопольного комітету? Що діється в уряді? Що за цим стоїть? Дякуємо дуже. Отаке запитання, пані Юлія. Ну, я не є експертом з питань антимонопольних, тому мені складно, скажімо так, безпосередньо на ваше запитання відповісти. Єдине, я думаю, що це дійсно узгодження між різними групами інтересів, в тому числі. І от тут було дійсно сказано, що в самій більшості, м'яко кажучи, не все однозначно, ну, зокрема, там стосовно різного роду соціальних, економічних питань, всередині більшості різні фракції ведуть себе, ну, фактично, як така ля опозиція одне до одного. Власне, ну, і це просто ще вказує на те, що вони, до речі, намагаються, ну, відповідно до тих дійсно непопулярних, складних, складно сказати, до чого призведуть ці кроки, ну, тобто, дистанціюватись в очах своїх виборців. Ну, а плюс у нас дуже багато всього зав'язано на соціальному популізмі, тому це і використовується. Дуже часто такі соціально-економічні резонансні теми. Тим більше, що, ну, ми дійсно не бачимо чіткої перспективи, чому, як і в який спосіб, ну, скажімо, це закінчиться, які наслідки все ж таки принесе оздоровлення економіки, добре, але коли, як, в яких цифрах, тобто чому саме так. Ну, і стосовно антимонопольного комітету, дійсно, це, я думаю, що не питання там фаховості, це питання, скажімо, різних впливів, різних інтересів, як і всередині більшості, так і між різними групами, які оточують президента, які є в уряді, тобто між різними центрами впливу. І ця, ну, ця фігура, вона значною мірою може бути однією з, ну, основних, ну, зокрема, стосовно от аналізу цих перетворень, там, пов'язаних з тарифами, енергетичним сектором і от різними речами, які супроводжують цей процес. Зрозуміло. Будемо так дещо динамічно, бо я вже відчуваю, наступний глядач зараз з'явиться. Добре. Дай ще, вам мені підказують, є дзвінок. Прошу, будь ласка, говоріть. Будь ласка, ми слухаємо вас. Алло, можна спрашивати? Та, звичайно. Это я слушав за Яценюка, тут уже спливають дані за корупцію, що требують розслідування вже у нових наших революційного правительства. А не кажеться ли вам і вот этим молоденьким девочкам? Ну, знаете, эти девочки между нами, они молоденькие, то есть слава богу, да. Спасибо. И говоря спасибо, да. Спасибо за молоденьким. Но эти девочки, как вы сказали, очень известные эксперты, это уж поверьте мне на слово. Да. Прошу, пожалуйста, заканчивайте. Я говорю, будет вопрос такой. Прошу. За этот год деятельности Яценюка и компании не пора ли уже не следственную комиссию создавать, а военный трибунал? Так, зрозуміло. За геноцид против украинского народа. Так, ну что, молоденькие девочки, вы уже так перепрошую, да. Пані Олесь, да. Дорьян, це нема за що. Прошу, будь ласка, реагуйте. Да? Отак люди ставляться до роботи і Кадміну, і безпосередньо його очільника. Да, ну, я на русском отвечу. Як вам зробити, прошу, будь ласка. Так, щоб легше воспринималось зрителю нашому. От, мені кажеться, такі вопроси справедливі во многом. Ніхто не говорить, що треба ідеалізувати правительство, власті, що таких вопросів не може бути. Но мені здесь кажется, що політики, они должны как раз понимать, что конфликт идет не внутри политического сообщества, не внутри бизнесового сообщества, не между олигархами. А все-таки надо понимать, что при необходимости принятия, проведения непопулярных решений, прежде всего нужно думать,
думать о том, как будут реагировать люди. Потому что у людей сложилось впечатление, что действительно вот страдают больше всего от сегодняшней ситуации, безусловно, сложной социально-экономической, только вот самые наименее незащищенные. Им кажется, что вот вся верхушка власти, она живет супер прекрасно, а люди, как это обычно, они, они страдают. Ви краще за мене знаєте, що це не лише враження. Да, нет, і верхівка живе прекрасно. Нет, я не ідеалізую. Я сьогодні доходи деяких наших очільників, да, за рік, то там нормально все. А люди, вони якби так віддалені від ситуації. Я таке враження, що їх просто, знаєте, ну... Я не ідеалізую, але я хочу сказати, що, ну, я хочу сказати, що в ближайшій перспективі, або середньосрочній перспективі, там полгода, год, страдати будуть всі, всім буде тяжело. Тому що так не вийде, що опять виживати будуть одні за счет других. І тут, мені кажеться, вот і власть, і політики... Прежде всего, внутри коалиции они должны думать о том, как объяснить людям, то есть почему такие действия предпринимаются, почему они требуют таких непопулярных решений. Иначе действительно, я не говорю, что там кто-то говорит, вот Майдан 3, нет, я в это не верю, но протесты в каких-то отдельных направлениях по отдельным вопросам спровоцированы прежде всего непониманием и нежеланием политиков доносить свои инициативы, они могут быть. И мне кажется, здесь вот надо немножко переключить направленность на то, чтобы общество по мере возможности сделать партнером, объяснять. Зрозуміло, пані Юлія, дещо так під таким кутом зору. Ви знаєте, от пані Олеся абсолютно справедливі речі говорить. Треба з людьми спілкуватися, треба їм доносити, треба відкривати оці лаштунки, ну, максимально. І демонструвати як дії, можна, звичайно. Так. Да. Але з іншого боку, як не пояснюю, як не переконую, якщо в людини просто... де-факто грошей не вистачить, да, то ти її не переконаєш. Вона просто, ну, вона фізично не зможе сплатити, наприклад, ту суму, яка буде от за новими тарифами. То як тут має діяти влада, якщо вона народна? Ну, навіть якщо вона не народна, але хоче самозбереження, так, за великим рахунком, вона має, ну, скажімо, не просто автоматично там підвищувати тарифи, закручувати гайки, але для цього, ну, скажімо, дати можливості, ну, удочку замість риби. Так. Да, мається на увазі, це можливості для розвитку малого, середнього бізнесу, там створення різного роду робочих місць, це можливо стимулювання навіть самозайнятості в тому числі. Звичайно, не всі на це підуть, але тим не менше є, ну, прошарок значний, який цього потребує. Це, можливо, такі речі, які пов'язані там з зменшенням оподаткування малого середнього бізнесу. Mm-hmm. От, ну, наприклад, тут у нас дуже люблять говорити про Грузію. Так, ну, власне, в Грузії це було здійснено. В Грузії було здійснено пільгове... Не те, що, ну, податки були, ці режими введені. Там взагалі, якщо новий бізнес створювався, не було податків кілька років. Mm-hmm. Да? І причому Україна також була в післявійськовому стані певною мірою. Тобто створювати стимули для не стільки для зменшення цих тарифів, якщо говорити от про ці речі, скільки для стимулювання економіки. Але власне, що найцікавіше, що найпарадоксальніше, що от... На 7 число тарифи вже якби нові, да? А от те, про що ви говорите, ну, якось, ну, про це не віддалі пока. Як тому, ні, ну, знаєте, єдине, мотиві, наприклад, там підприємці там на єдиному податку, да, там знижено на 1% цей податок. Але, ну, от тут дуже люблять говорити про те, як зробити, наприклад, щоб на Донбасі почати якесь відновлення, якусь комунікацію. Боже, створіть простий крок. Нашліть цим підприємцям зараз на тих розбомблених територіях, які вже контролюються Україною, якісь... Скажімо, запити на збільшення податків чи на штрафи. Просто простіть їм це. Власне. Так, так, логічно. Послухаємо глядача, далі продовжуємо. Прошу, будь ласка. Здравствуйте. Слухаємо вас уважно, прошу. Я хотів би, от, дівчинки, от те, що говорила, що мені цікаво. Я постійно вас слухаю, так? Я от хотів би спросити її. Вона говорить, що правительство наше не живе так, живе так, як і ми, ще й хуже, так? Я хотел бы спросить, задать ей такой вопрос. А вы были у Яценюка в гостях хотя бы раз, не? В Межирире, где возле Януковича он там. Ну, вам сегодня... А? Вы были? Вас вопросы сегодня такие какие-то своеобразные. Дякую вам дуже за питання. Ну, це приз... Не знаю, були ви чи не були, зараз відреагуйте, але це приблизно корелюється з тим, що я сказав, що там люди, ну, не бідні в уряді, і їм, ну, можливо, і важко зрозуміти,
на ці пенсії по 1200 чи там 949. Прошу, будь ласка. Я не була в гостях Яценюка, і за мету нема в мене такої мети побувати в гостях в тих чи інших керівників, тих чи інших відомств. Чому? Для самого якогось там, ну, ні, ви знаєте, це якраз оця ознака ще з 90-х, коли на перше місце ставиться особистість. Да? Ми все прив'язуємо до особистості. Я розумію, коли у нас дуже слабкі інститути, державні інститути, коли фактично всі люди сприймають через призму і ситуацію, яка є, і чи погіршення, чи покращення, навпаки, всі сприймають через призму тієї чи іншої особистості, це така ознака пострадянських країн 90-х, і, мабуть, ще якийсь довгий час вона буде супроводжувати і українські реалії в тому числі, по мірі того, як будуть ставати міцнішими саме інститути, і буде виникати довіра до інститутів, і будь-яка особистість, в тому числі і прем'єр-міністр Яценюк, чи інший прем'єр-міністр, чи президент, чи інший керівник, він все-таки буде спочатку дотримуватись логіки і вимог саме до того чи іншого інституту. Тому що оцей, знаєте, вимога, що хтось моральний, хтось неморальний, оця людина, ми всі знаємо, що влада, безумовно, може зіпсувати кожну людину, якою б там вона і взагалі неправильно ставити, моральний чи моральний. Повинен дотримуватись керівник законності і тих вимог, які є справедливо сформульовані до того чи іншого інституту. І тоді і корупція буде нижчою, і відповідно зніметься оцей аспект внутрішньополітичної боротьби. Адже коли тут звучало про і керівника антимонопольного комітету, ми повинні розуміти, що посада на сьогодні ще багатьма сприймається, в тому числі політиками, як можливість, да, як можливість до ресурсної якоїсь бази. І це дуже неправильно, тому що тоді ця посада сприймається дійсно як компроміс між тими чи іншими групами, де та чи інша група може перемогти. І як тільки отакий підхід зміниться, то відповідно і зміниться сама логіка присутності посади на тої чи іншої особистості. Я не ідеалізую Яценюка, я ще раз кажу, і жодного особистість, яка сьогодні знаходиться при владі. Просто мені хотілося б, щоб рівень запитів, да, і вимог у суспільстві був трошки інакшим, тому що не буває просто моральних людей. Ну, логічно, пані Юлія. Десь і до вас запитання аналогічне. Ну, всі побачили, як жив президент Янукович, да, Міжгір'я, ці хонки, до речі, в Міжгір'ї там Яценюк десь недалеко. Подивилися на ці батони, золоті вони чи не золоті, але принаймні подивилися, непогано людина жила. Логіка яка була, ви прекрасно це все так само чули від просто людей, які не в політиці, що, мовляв, ну так крали, да, і там все, але ж якби і нас, ну не те, що там нам там давали щось там, але ну ми якось крутилися, якось жили, да, якось дивилися в майбутнє, планували якось щось, да. А от з огляду на оту ситуацію, коли зараз це все лупануло, як кажуть, по людям, да, безпосередньо, от звідси рейтинг політичної сили прем'єра десь 1,7, да, чи там 1,4, а було, ну десь отак, да. То це ж неспроста, як кажуть, правда? 1,4 чи 1,7. Да, ну, до речі, стосовно там всяких помешкань різних і так далі. До речі, якщо ви пам'ятаєте, першопочатково Янукович демонстрував абсолютно не той будинок, в якому жив сам. Да? Тобто це стосовно гості і різного роду демонстрацій. От, до речі, цей попит на особистості і на те, як вони живуть, там, що вони роблять, він є не тільки в Україні, насправді. От, він є навіть в тих країнах, де є дуже зрілі політичні інститути. Чому? Тому що зараз от, і не тільки Україна певною мірою, вона ну, заряджена популізмом. От, і дуже часто сприймаються сьогодні в світі від Австралії там, до, не знаю, там, навіть до Сполучених Штатів. Ті політики, які ну, яскраво себе позиціонують в житті. Просто у різних суспільств, скажімо, різні цінності. Комусь цікавий золотий батон, а комусь якісь там версії з епатажною поведінкою. Там, згадайте мера Лондона, який ночує там, під мостом разом з Безосом. Ну, тобто різні. Ну, змінюються, скажімо, от різний попит на різні особистості, і він існує в світі. Да? Тобто це не просто, скажімо, політик як професія. Хоча буває і так, і політик як професія – це краще. А стосовно там різного падіння рейтингів, дійсно сьогодні ну, та політична сила Яценюка, яка в парламенті, вона буде всеціло асоціюватись з тою політикою і дуже ну, непопулярною в соціальному плані, яку проводить уряд. Як вважаєте, вони знали, на що йшли? Ну, я думаю,
думаю, що так. Я думаю, що, в принципі, ну, можливо, знали, можливо, це не до кінця усвідомлювалися, і, можливо, просто ще були сподівання, ну, скажімо, на додаткові ресурси, шанси, там, і, ну, пожвавлення і покращення. Але якщо, ну, я абсолютно не маю жодних ілюзій там стосовно уряду, але якщо ви подивитесь, ну, принаймні, на якусь риторику цього уряду, ну, ніхто не обіцяв, насправді, там, що через місяць наступить покращення, чи навіть через рік. От, тобто це, ну, доволі свідомі речі. В принципі, вони, ну, обумовлені дійсно от тим станом економіки, в якому, якому ми перебуваємо. Зрозуміло. Інша справа, що це створює значні ризики сьогодні це для більшості, стабільності. Є в нас, так, наступний глядач, послухаємо запитання. Прошу, будь ласка. Декілька днів, Володимир Борисович. Так, прошу. Декілька днів назад прем'єр Яценюк на Інтері давав інтерв'ю і сказав, що газу 200 кубов хватає для 80% населення. Хоч він прекрасно знає, що це неправда. Для чого так нагло брехати людям? Хто може 200 кубов газу отопити зимою і гріться? Це буквально неправда. Так, пані Олесю, реагуйте, будь ласка. Ну, ви знаєте, можливо... Так, на Яценюка, да, пана Яценюка, наші глядачі. Я якраз не можу так ствердно зараз сказати, чи вистачає, чи не вистачає. Вважаю, що повинні про це зараз сказати експерти, які знають, в якій ситуації знаходиться Україна, який рівень потрібен для громадян, для підприємств, для комунальних ТЕЦ. Можливо, йшлося не про зимній період, а про літній період якраз зараз, коли була... Зараз ми знаємо, що подовжений контракт ще на 3 місяці. Можливо, мова йшла про літній період, але повинні, мені здається, тут експерти реагувати. Інша річ, що ну, я погоджуюсь, що, знаєте, весь цей негатив, який може бути від непопулярних рішень, він, безумовно, впаде в першу чергу на уряд і безпосередньо на прем'єр-міністра. Тому що, якщо в минулому році люди переважно політику асоціювали з президентом, і багато в чому парламентські вибори це показали, тому що ситуацію з фронтом, з війною, все-таки тут люди вбачали відповідальність президента, то економіка, економічні рішення, вони безпосередньо асоціюються з Яценюком, і я думаю, що це якраз і в тому числі для Яценюка розуміння, що це точно не додасть йому рейтингу, тому що в найближчі місяці, ну, точно потрібно приймати непопулярні рішення. Щодо ситуації в енергетиці, я теж хочу, щоб всі розуміли, в якій ситуації Україна знаходиться, тому що всі попередні керівники, всі, і всі попередні уряди фактично робили ставку не на те, щоб, да, займатися енергодиверсифікацією, там, модернізацією, а те, щоб просто домовлятися з Росією, от і все, про ціну. І всі фактично керівники попередні цим і займались. І врешті-решт тепер ми змушені, в тому числі від такої політики, мати ті негативи, які ми маємо, тому це якраз енергобезпека, енергодиверсифікація теж один з викликів. І я думаю, що тут теж можуть бути різні рішення, але давати такі однозначні оцінки. От дуже не хочеться, щоб просто була чорно-біла картинка, тому що по факту вона не є чорно-білою. 50 відтінків так. сірого, да. Як кажуть, ну, така стилістика вже ж там пішла, да. Додати до нашої розмови жодним чином, да, в чорно-білих тонах то не розглядаємо ми. Дивіться, пан Луценко, да, керівник фракції, сказав, що Яценюка ніхто міняти не збирається. Ви пам'ятаєте, пані Люба, була свого часу така теза, мовляв, голову НБУ треба чим скоріше, тим краще, да, коли оцей курс стрибав. А теза звучала від людей, які, ну, глибше, скажімо так, в політиці, да, в великій, в високій. Мовляв, так на неї ставку робить МВФ, як на людину, яка представляє Україну в процесі надання чи не надання кредиту нам. То зараз Яценюка, якщо б поміняти, ну, де є гарантія, що було б краще? Ні, ну, насправді, не те, що гарантії немає, да, але це створить таку кількість, власне, проблем і додаткових ризиків. Чому? Тому що не факт, що, ну, коли йде уряд у відставку, тобто більшість фактично розвалюється. Тобто не є фактом, що нова більшість, якщо вона буде сформована, і яка вона буде сформована, також питання, да, що, і що це зрозуміють якісь різні конфігурації, там, опозиційний блок, наприклад, може виникнути, тобто різні сценарії. Не факт, що це взагалі буде подобається.
подобатись тим виборцям, які голосували, власне, от, значною мірою за ті політичні сили, які є. Не факт, що більшість дійсно зможе домовити стосовно спікера, прем'єра і так далі. Чому? Тому що спочатку треба звичайно, це починати. Да, звичайно. І також ну, треба дивитися, чому? Тому що якщо така ситуація виникає, 30 днів, і президент може розпускати парламент, власне. Нам потрібні зараз ще якісь чергові пертурбації виборчі? Я не впевнена. Ну, це один власне, з варіантів. І, ну, тому я не впевнена, ну, скажімо, не можу сказати, що Яценюк там ідеальний прем'єр, що він подобається всім більшості. Ми прекрасно бачимо, що ведуться різні ігри всередині більшості стосовно нього. Але, ну, станом на зараз це дійсно, і от питання, про які ви говорили, цього міжнародного виміру, тобто надання кредитів, так, гарантії, так. Перемовини і, власне, внутрішньополітична стабільність також. Не персональний Яценюк є запорукою цієї стабільності, але той уряд, який було сформовано, парламент, більшість, врешті-решт коаліційна угода. Ну і це якраз той випадок, коли от, скоріше краще не міняти от, зовсім на переправи коней, ніж повністю все змінювати. Ваша думка з цього приводу, пані Олеся, прошу. Я вважаю, що не стоїть взагалі так зараз питання про зміну Яценюка і зміну уряду, навіть тими, хто піднімають питання про можливі зловживання. Я думаю, що напередодні можливих виборів місцевих, я не думаю, що є і необхідністю прийняття непопулярних рішень і, очевидно, складної соціально-економічної ситуації за будь-яких рішень, хто б їх не приймав. Я не думаю, що є велике бажання та ініціатива і всередині більшості, і всередині тих, хто вважає себе особистістю, зараз опозицію прийти зараз в уряд. Взагалі, мені здається, от всі хочуть бути реформаторами, цю нішу реформаторства за собою закріпити, при тому, що реально реформаторських кроків непопулярних, ніхто не хоче публічно приймати і брати на себе відповідальність. Тому я скоріше бачу, що з більшості якась частина сил будуть все більше в своїй риториці бути опозиційними по мірі і наближення виборів, і дійсно складної ситуації, тому що є за що в критикувати. Тільки. Ну, і в діях. Ну, і в діях теж, да, але все-таки більше в риториці, так, тому так. Що це публічний такий майданчик політичний, я маю на увазі Верховну Раду, зокрема. Змінювати я не думаю, що хтось хоче, я думаю, що якраз досить стійкий є оцей союз на сьогодні, президент-прем'єр, попри всі можливі там, да, якісь шероховатості. Як ти кажуть, мова йде про те, щоб в цьому союзі, ну, або, так скажемо, навіть тріада, президент, прем'єр, Верховна Рада, так. Все-таки ніхто не намагався перебирати на себе оцю монополізовувати владу, і все-таки, щоб було правильне розділення оцих повноважень, те, що ніколи не вдавалося в попередні роки, і в цьому сенсі можливі внутрішні конфлікти, вони не це, ну, це природній процес. Ну, в цьому, так. Як саморегулятор. Просто інша річ, щоб вони не заміняли собою автоматично все інше поле дій. Але я вважаю досить стійкою. Зрозуміло. Зараз ми перериваємося на невеличку рекламу. Після неї ми продовжимо нашу передачу. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Реклама буде нетривалою. Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко, політолог Олеся Яхнота, Юлія Тищенко, експерт Українського незалежного центру політичних досліджень, є гостями нашої програми. Будь ласка, телефонуйте, ставте запитання, висловлюйте свою думку. 223-0971. Тут ще така ситуація. От якщо взяти сьогоднішній день, ніби і якби ну, два депутати полишили фракцію Петра Порошенка, да? Ну, два депутати. Є ще інформація, що, мовляв, там, ну, це так теж, знаєте, за неперевіреними чутками, чи за перевіреними чутками, все одно за чутками, що ще 10 людей збираються полишити цю фракцію. От на рівні, скажімо так, внутрішньопарламентських і загалом, як це сприймати? От люди просто йдуть з фракції, яка є базисною, скажімо, базовою, да, силою в коаліції. Це чому? Ні, ну дві людини, ми ж знаємо, що вони вийшли в знак конфлікту, який був між Порошенком і Коломойським, але треба надати, віддати належне, що цей конфлікт не переріс в дійсно якісь в такі в ширші
формат, і все-таки там, де, ну, можливо, через стилістичне супроводження цього конфлікту, тому що якби не було певних публічних стилістичних дій, можливо, ця неформальна сторона, вона б трошки іншим чином розвивалася. А після такої публічної складової, коли і політики, і експерти, і журналісти зайняли однозначну позицію, я вважаю, що відставка була вже невідворотною. І треба тут сказати, що все-таки політичний клас, він якусь консолідовану позицію проявив, що таке недопустимо. Але це ще раз говорить про те, що все-таки політика, влада і бізнес, вони на сьогодні досить міцно пов'язані між собою. І це не питання там наявності чи окремих олігархів, чи те, що вони займають посаду. Чи це треба починати з самих низів, да? З того, як формується політична партія. Причому це взаємний процес, це не лише вина там олігархів, а це вина і самих політиків, які залучають. Політики повинні стати справжніми політиками, а олігархи перетворитись на крупний бізнес. Ну, і оце, до речі, природа звідси, коли от ми бачимо багато питання про несправедливість там оцього топ-рівня політичної еліти, яка живе там, да, ну, доход зовсім інший, так, так. І простих громадян, це ж не зводиться лише сьогодні до Яценюка, там, чи до Порошенка, чи до ще чого. Це проблема, яка йде з 90-х, да, коли оця практика оцього накопичення швидких грошей, коли можна отримати нічим не підкріплені гроші, маючи там доступ, вона ж продовжується сьогодні. Тому це не питання лише окремих, це просто питання якогось такого системного більш характеру і тих капіталів, які виникли в 90-х. І це якраз призводить до цієї теми соціальної несправедливості, яка вимагає, ну, мабуть, більш глибоких кроків, а не лише на рівні там Яценюка, просто зрозуміло. Характеристики. Зрозуміло. Послухаємо запитання, далі продовжуємо. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Із Києва Сергій Деспокоїв. Прошу, будь ласка. В продовження теми, от, девушки, которая говорит, вашего эксперта. Так. Как раз вот есть олигархи, да, есть, которые уже накопычили, как вы кажете, ну, капиталы. Да, как бы, допустим, у них ничего мы не забираем, да. Вот есть у них облэнерго, есть предприятия крупные, и есть чиновники, Яценюк, Порошенко, ну, и целая куча, там, 200 тысяч чиновников, которые, как бы, должны обеспечивать баланс, да, народа и вот этих людей, которые... Так, так, так. Вот мой вопрос связан с тем, что, понятно, повысили тарифы, логично, там МВФ и все прочее. Что сделано этой властью за год? Она пришла ж не просто так, пришла определенные события были, вы все знаете какие, да? Ну, звичайно, так. Обычные люди эти события делали и свои жизни положили на это, да? И идея очень простая, что наняли мы президента, премьера и так далее, так далее, так далее. Вот что они сделали за год или что надо сделать для того, чтобы прозрачно работали вот эти большие коммерческие олигархические заводы, фабрики. Они сделали аудит, как они платят налоги конкретно. Так, зрозуміли, пан Сергій. Суть ми, пан Сергій, вибачайте, все-таки менше і менше часу залишається. Суть ми зрозуміли. Пані Люя, прошу, будь ласка. Ну, потрібно робити, не буду, скажімо, тут вигадувати велосипед, але дійсно потрібно бути, ну, потрібно робити реформи в різних секторах, і, зокрема, от в секторі податкової реформи, скажімо, прозорості власності, структури власності і цих різних речей. До речі, от продовжуючи цю тему, пов'язану там з Коломойським і, ну, тим конфліктом, там, який виник, який сьогодні станом на зараз поки що не має наслідків, але мені здається, що певні продовження можуть тут бути. Просто єдине питання виникає, ну, стосовно того, чому дійсно саме постать Коломойського. І саме, ну, зрозуміло, що ті депутати, вони певним чином асоціюються з цією командою, але тим не менше, було б непогано, коли влада, сказавши «А», власне, от стосовно деолігархізації, стосовно того, щоб олігархи не займали там відповідних посад, не мали такого впливу на ухвалення політичних рішень. Чому ми
починаємо тільки з одного, власне, і не починаємо ще і стосовно інших. Стосовно тих калібру олігархів у нас в Україні не так то й багато, а інші, наскільки відомо, то таких посад то й не займають, вони як не там займають керівник посад, області. Да? Вони не займають посад. З одного боку, ну, до речі, в Донецькій області в нас також був губернатор свого часу, в принципі, з певним олігархічним походженням, він багато чого зробив, там також були, можливо, певні непорозуміння, але тим не менше. Тобто, кажучи, конфлікт з Коломойським, він же не стільки там стосовно того, як він керував Дніпропетровською областю. Він виник стосовно Укрнафти, і стосовно цих, скажімо, можливості там держави повернути контроль над цим підприємством. Але в нас, ну, є і інші приклади, зокрема, пов'язані з іншими олігархічними групами. Тоді, ну, тут же потрібно дійсно бути послідовними, щоб, якщо ми говоримо про реформи, там, про тарифи, щоб не тільки, скажімо, громадяни прості за все це платили за реформи, але потрібно, щоб і олігархи за це платили. Там питання офшорів, питання податків, да, все це має бути вирішено. Будемо трошки динамічніше, бо часу залишається менше. Щодо недоторканності, наскільки її треба скасовувати цілком або якось її обмежити? Як ви вважаєте? Я зразу сьогоднішню інформацію. Ви прекрасно знаєте російську, так би мовити, тематику, цей вектор, пані Олеся. От є такі в Держдумі депутат Пономарьов, який єдиний проголосував, да, проти анексії Криму, сьогодні її позбавили недоторканності. Ну, абсолютно все логічно. А тепер цей Пономарьов, дай Бог йому, звичайно, здоров'я, да, кудись там вийде, а в кишені буде в нього там гашиш, наприклад, чи там героїн. Да, і буде він довго-довго доводити, що це не моє. От як з нашими депутатами? От треба якось скасовувати цілковито, чи якось так це все гнучко прописати, щоб людина, ну, просто теж, знаєте, не була от під таким, я не знаю, пресингом зайвий раз. Прошу, будь ласка. Да, я знайома, до речі, з паном Пономарьовим добре. Я думаю, що там просто, в принципі, система не допускає. Будь-хто є позасистемний, якийсь робить внесистемний крок, він автоматично цією системою видаляється. Я думаю, що в Україні, безумовно, я не вважаю, що треба повністю позбавляти недоторканності, але безумовно її обмежувати треба, так чи інакше. Але я вважаю, що це не повинно носити характер, от знаєте, а ми вам. Ну, тобто, такої певної, ну, я не казала б там розправи, да? Але все-таки все повинно робитись послідовно. Послідовність тих чи інших кроків, вона теж має значення. Якби була проведена там судова реформа, правоохоронна реформа, от ми вже сьогодні скільки бачимо випадків, коли до суду, да, там передаються ті чи інші матеріали, суд потім звільняє, і це невідомо, чи це дійсно справедливо, чи це недолік матеріалів, чи це суддя хабарник, чи так, ну, далі, якось невідомо. Дуже-дуже, так. Тому все-таки, якщо діє правоохоронна система, судова система, тоді будь-яка людина, вона вбачатиме, в тому числі і депутат, вбачатиме можливий захист, тому що можуть бути несправедливі звинувачення, саме в дієздатній правоохоронній системі. Сьогодні, на сьогодні цього немає. Да? Треба це визнати, ну, принаймні, на цій стадії, хоча певні кроки здійснюються. Інша сторона медалі, мені здається, взагалі треба зняти цю привабливість політичної посади. Тому що як тільки буде завжди привабливість політичної посади, влади, всі ж хочуть прийти до влади, тому що там є доступ до ресурсів. Мені тоді така цікаво, логіка, якщо тоді привабливість автоматично буде мінімальна політичної посади, то хто тоді взагалі буде на цих посадах? Ну, мінімальною вона не буде, не буде, ну, будуть державники, як то кажуть, все-таки з професійним підходом. Може, це звучить так трошки, да, якраз так і звучить, так трошки занадто ідеально, але знаєте, у всьому світі не той має найбільше грошей, хто прийшов у владу. Да, це якийсь креативний бізнес, це відкритий, чистий бізнес. У владі якраз там не мають таких наддоходів в цивілізованих країнах. Тому, у нас, я бачите, думаю, що трошечки, да, все не так. Ну, хоча, так. Хоча хотілося б, звичайно, щоб воно так саме було, бо ми ж йдемо в Європу. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Хотів поблагодарити ведучого. Ведучих дійсно грамотно все веде. Дякую дуже. От, я от другий раз дозвонився, я перед цим вам дзвонив. І мені ще один вопрос, я просто відключилась. Вопрос, обіцяли все-таки зв'язь між владою і людьми. Так-то, особливо от год назад, дуже все це громко заявлялось.
Я понимаю, много сейчас общественных организаций, но не видно реально, какая связь, вот как могут люди, какая-то ли площадка какая-то информационная должна быть, ну что-то я не знаю, что-то. Ми дякуємо дуже. Пане Юлію, відреагуйте, будь ласка. Ну, стосовно, знаєте, єдине, що тут можна нам всім порадити, це не чекати там створення якоїсь інформаційної площадки, там, чи от, що влада апріорі, якою б вона демократично не була, там, чи як би вона себе демократично не позиціонувала, там, не говорила, що вона там найкраща і найближча до народу, вона ніколи, ніде в світі там не зацікавлена, як це не парадоксально, в цілковітій прозорості, відкритості, і в повних речах. Тут мають бути дійсно збалансовані інструменти контролю за владою з боку ЗМІ, засобів масової інформації, з боку там громадських організацій, різних громадських рухів. І та в тих країнах, де ну відповідна, скажімо, мобільність соціальна, де усталені правила гри, ну там, де це існує, там ми можемо говорити дійсно про комунікацію уряду з своїми виборцями. Більше того, ну це аксіоматичні речі. Будь-яка політика, навіть от реформи там, в різних країнах, для того, щоб вони були успішні, потрібно, ну, бодай, якусь мінімальну підтримку, чи принаймні розуміння тих, на кого вони направлені, що це таке, да? що робиться, для чого це робиться. От, і це і в інтересах уряду, власне, все ж таки, принаймні, дійсно більш детальним, доступною мовою пояснювати своїм громадянам. Але і громадські організації ЗМІ мають, скажімо, це ну, виголошувати, робити. От, наприклад, дивіться, найдемократичніша країна Швеція, як приклад, да, от і корупції, і певного громадського контролю. ЗМІ з'ясували, що один з очільників кілька років тому, одного з комітетів, який там бореться з корупцією, за рахунок парламенту їздила на таксі від свого помешкання до вокзалу, хоча там потрібно було, можна було пройти там, не знаю, 5 хвилин пішки. Вона пішла у відставку. Чому? Тому що такий був суспільний тиск, власне, ЗМІ громадськими організаціями створені, які примусив ну, от, та політична культура, яка сформована, от, зробити такі кроки. Нам би їхні проблеми, правда? Хто там їздить кудись до вокзалу? Я до того, ви все абсолютно вірно говорите. І справа одна – виступати на Майдані перед виборами, правда? А інша справа – вже будучи у владі. Тут є своя специфіка, однозначно. Але от дивіться, яка ситуація. От дійсно, є звинувачення, да, від колишнього керівника Держфінпосту. Людина невідомо, да, чи правда, чи неправда. Я тут вже в передачах на нашому телеканалі чую тези, де люди доводять, що от деякі підприємства, які називалися, там абсолютно не та ситуація. Бухгалтери показують, що в нас там таких збитків немає. Тобто все одно крапку треба поставити. Да? Я тут пропонував представнику Всеукраїнського об'єднання «Свобода», от коли щодо пана Мохника і пана Швайки була ця ситуація, знову ж таки, невідомо, да, чи вони там замішані, чи не замішані. Я кажу, от поліграф, да, ну, комп'ютер такий, да, є певна програма, є фахівець. Одне запитання. Будучи міністром, там, грубо кажучи, аграрної політики та земельних відносин, чи брали ви хабарі? Да! Чи там ні? Зразу, упс, і все ясно. 5 хвилин. Пропонував отут це все зробити. І поставили би крапку. У нас таке враження, що іноді питання очевидні, так от воно все довго, так от затягується, так воно різні підходи. А люди хочуть на очевидні запитання, ну, скоріше мати і відповідь. То чому так не відбувається? Ні, ви знаєте, це такі дві крайності. Або все тут і зараз, от коли приходять до влади. Є ж питання, які можна тут і зараз, правда? Приходять до влади, вони вважають, що от все, за місяць треба встигнути, і відповідно, да, включаються оці механізми. Не обіцяєте перед виборами тоді, да? Не кричіть, що ми скасуємо депутатську недоторканність. Погоджусь, не треба давати людям, будемо працювати над цим питанням, і, можливо, в повному обсязі, і її не варто скасовувати. І тоді люди за вас будуть усвідомлені голосувати, правда? Це звичка оця популістична. Дуже, от я б хотіла дуже дійсно гарні запитання ставив попередній дозвонювач. Він два запитання про бізнес, і потім він тут поєднав оці три ключових іпостасі – бізнес, владу на рівні чиновників і суспільство. І дійсно, ця тріада, да, влада, бізнес і суспільство, якщо вдасться вибудувати оцей механізм, при тому, що кожен працює, да, на, ну, на своєму майданчику, але ви вдасться вибудувати оцей ну, все-таки співпрацю, це буде великим позитивом, тому що що
ніхто не каже, що треба використовувати там державу в односторонньому порядку, те, що робить бізнес, і як зробити з олігархів дійсно бізнес національний. Національний – це не той, хто має громадянство українське, а той, хто залишає свої доходи не в офшорах, а все-таки в українській державі, і де є, ти береш щось від держави, ти віддаєш щось державі. Це можливо взагалі? От як ви? Я думаю, що це невідворотній процес. Невідворотній, і те, як було раніше, да, от олігархів, вже цього точно не буде. Ваша ремарка, у нас є глядач, да, ну, я так хочу просто... В мене просто буквально стосовно недоторканності. Знаєте, у нас дійсно питання популістичні, от повністю скасування недоторканності. Так, про це ж якраз і говорили. Ж, так, воно не... Ну, про це говорили, чому? Тому що, ну, можливо, не вистачає сміливості йти проти політичного курсу. Ну, звички. Да, і не вистачає сміливості йти навіть проти певну міру популістичних ідей своєї фракції в тому числі. Да? Тобто тут, ну, хвост виляє. Ну, ви погодьтесь зі мною, що треба силу мати, да, визнавати не те, що свої помилки, а чесно говорити людям у вічі. Да, треба адекватно. Я зайвий раз в передачах багато говорю. Да? Глядач, от як зараз чекає. Я винний, да, я розумію свою провину. Я про це чесно кажу, по секрету вам. Уявляєте, скільки нас зараз людей дивиться, і вам по секрету. Я це можу визнати. Да? А люди деякі от наобіцяють, а потім думають, що так рейтинг, да, летить. Тому що треба правду говорити. Не після, а до того. Це стара правда. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий. Добрий день. Я за вашу передачу дуже внимательно слежу, як ви маєте намість, да? Дякую, да. Отработала 20 лет. Да. Значит, меня интересует, когда такая ситуация в государстве, нестабильная, серьезная, людей, которые колотят от и до, как отсчитывают экономические расчеты для того, чтобы преподнести людей. Кто ходит в народ и слушает простой смертный народ, что говорит? Все говорят, это людей ставят на вымирание. Это практически нереально среднему человеку выжить даже с их субсидией. Лекарства заоблачные цены. Продукты заоблачные цены. Мы уже не говорим о вещах, мы будем носить те шмотки дырявые, которые на нас есть. И как мы хотим, что, которую обещали нам строить Украину. Да, на то мы помогаем. Ми ходимо. Ми зрозуміли. Вибачайте, будь ласка, у нас дійсно мало часу. Отут відреагуйте обов'язково. І ви, пані Юля, і ви, пані Олеся. Так от, після таких, не те, що дзвінків, це думка людини, яка може вийти на вулицю, сусідці, сказати те ж саме, що зараз в ефірі прозвучало, що найтривожніше, я так би сказав, що люди потім деякі починають говорити, так а навіщо взагалі ці зміни всі були? Нам же ж раніше було і краще, і зрозуміліше. Раніше, за тих. Ні, ну зрозуміло, дивіться, було, от як на мене, у всіх у нас були, на жаль, і це було і в 2004 році, хоч тут не зовсім все коректно порівнювали, але тим не менш, завжди після от таких виходів народу на вулиці, і після, ну, таких того, що відбулося, у нас були дуже високі очікування, да, власне. Очікування, ну, якщо так просто говорити, от, що дійсно завтра життя стане краще. Але так не буває насправді. От як би нам не хотілося. Інша справа, що дійсно з урядом, з тими правилами гри, з тою системою, яка була сформована от за ті 23 роки, за цей рік дійсно не вдалося цю систему зламати. Власне. І от ці високі очікування, вони дійсно і призводять, плюс на тлі погіршення економічного, воно дуже суттєве сьогодні, вони призводять до тих розчарувань, до тих настроїв, які є. Просто єдине, скажімо, що тут можна сказати, що не розчаровувати, і дійсно шукати і для себе, для своїх рідних можливості, ну, виходу з цієї ситуації. Я розумію, що не всі можуть там дійсно працювати, там, чи займатися якоюсь самозайнятістю, чи шукати якісь виходи, але тим не менше потрібно і думку таких людей доносити, в тому праві числі абсолютно. І для уряду. Зараз будемо слухати наступного глядача. Ми, як журналісти, можемо, грубо кажучи, вдома, да, написати статтю і отримати за неї гонорар. Да? Тобто підробити десь можемо, якось використати свої знання, вміння десь іще. А от людина, яка от пенсія, да, у віці, ну нема куди податися, в селі десь. Вона би, може, і рада була би, да. Ні, як? Ну, це все зрозуміло, але тут дійсно... Все одно треба не, ну, скажімо так, ну, шукати якісь виходи. В будь-якому якось думати. Ну, дійсно, якось думати. Якось думати треба, да.
Пані Олеся, зараз ви відреагуєте і на це, і послухаємо глядача. Прошу, будь ласка, говоріть. А будь ласка, слухаємо вас. Алло. Будь ласка, ми слухаємо вас. Алло. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Меня зовут Галина Николаевна. У меня вопрос к вашим гостям такой. Вот сейчас вы говорили о каких-то непопулярных реформах, которые надо объяснять людям. Вот я как житель, гражданка Украины, из всех непопулярных реформ заметила только одно. Это тарифная политика и игра с курсом доллара. Тарифная политика, которая не обоснована, не было сделано никакого аудита до того, как ее изменить, а просто так вот непонятно откуда-то взялись эти тарифы, это первое. Так. И курс доллара, который взял и повлиял полностью на всю нашу жизнь, плавающий, не плавающий, постоянный. Виводів не зробив ніхто і поки не змінив нічого. Ми зрозуміли. Що об'яснять людям? О том, що це зроблено, все не кваліфіковано. Ми дякуємо вам дуже за дзвіночок. Якщо ви уважно слухали, пані Олеся за передачу сказала непопулярні рішення і непопулярні кроки. Непопулярні реформи з її вуст не пролунало, бо як реформи можуть бути непопулярними? Це ще, скажімо так, дискусійний момент. Але тим не менше відреагуйте. Прошу, курс долара і от тарифна політика. От такі реформи. Ну, це не реформи. Курс долара – це, скоріше, наслідок тої ситуації, з якою ми зіштовхнулись, і військової, соціально-політичної, соціально-економічної. Щодо реформи, то це те, що називається все здесь і сейчас, да, коли Україна попередні роки мало що робила і в тарифній політиці, тепер просто змушена в силу обставин робити такі різкі перепади в тарифній політиці. Я думаю, що мова йде про те, що сьогодні і Україна, і, безумовно, як держава, і громадяни знаходяться в ситуації от, стратегії виживання, да, як такої. Тобто, тому що навіть всі економічні програми, ми бачимо, що вони орієнтовані на виживання. Ми дуже довго говорили, як не допустити дефолта, і врешті-решт. Ну, тобто, це все-таки не от, стратегії бачення розвитку. Я думаю, що це особисто те, чого мені не вистачає, реальної дискусії того, яку все-таки економіку планує будувати і будує уряд, і взагалі держава, що пропонують політики, тому що, виходячи з цього, тоді можна прогнозувати, які прошарки населення, які сфери, які галузі є найбільш уразливими в ситуації проведення тієї чи іншої політики. Тому що все-таки є різниця між тим, чи це проводиться правоконсервативна політика, чи це проводиться там соціально-ліберальна політика. І автоматично тут можна робити прогнози, де буде більше безробіття, в якій сфері. І виходячи з цього, тоді звертати увагу на рівні держави, тому що на самотік не можна кидати людей, щоб вони займались просто самозайнятістю, просто так. Це можна робити якийсь період часу, але це не може бути системним процесом, тому що це тоді хаос. Тому і тут, мені здається, тоді можна спрогнозувати, в якій сфері дійсно держава повинна надавати ту саму соціальну допомогу адресно конкретним прошаркам населення. Це те, що дійсно можна поставити у вину і владі, і політикам в широкому сенсі, тому що і опозиція, по великому рахунку, не пропонує на рівні змістовного обговорення реформ і змістовного стану в економіці. Є лише популістська критика тих чи інших кроків. Я думаю, що непопулярні рішення все-таки приймалися, їх було набагато більше, і це може стосуватись не лише тарифної політики, а в тому числі і відміни льгот тим чи іншим категоріям населення, певним змінам в бюджетній політиці, в податковій політиці, там теж є непопулярні кроки. Зрозуміло. Я перепрошую, скільки в нас часу залишилося до закінчення? 5 хвилин, не так багато часу. Є ще глядач, давайте так, щоб ми встигли послухати. Прошу, будь ласка, говоріть. Я хочу сказати про непопулярні рішення. Так. Перше рішення. Я була у Франції, знайома з французькою, з французькими виразами. Там такий вираз є. Так. Та держава, яка не піклує, по державі судять, як вона піклується про дітей і людей похилого року. Цього при теперішньому уряді ми побачили, що ця міра не відбувається. Забрали гроші у дітей, потім не піклується про пенсіонерів, 1000 гривень пенсія, це недостатньо для теперішніх економічних реформувань. Друге. В Франції я побачила такий вираз. Там написано, що та держава, яка не думає про освіту, не думає про майбутнє. Те, що відбувається зараз у школі, у вищій школі, у середній школі, це просто жах.
університетів уходять викладачі, закінчують свою діяльність вчені ради, відбувається страшне явище. Наш ректор Іван Михайлович Грищенко був у Японії, він був до Фукусіми ще. Там Японія нікого не цікавить, який навчальний заклад, скільки там людей. Там людина навчається і зранку, так то кажуть, із дитинства і до самої старості. Тому вони перші в світі. Ми дякуємо вам дуже, да. Ви такі приклади навели. Я і в одній, і в іншій країні був, бачив це все. Дійсно, ви праві в чомусь, верніше, ви праві, не в чомусь, а в суті. Але от воно перегукується з іншими запитаннями. Тут, звичайно, би прем'єр би сидів би, то він би відповідав би, да, на ці оці речі. Але воно, ну, до вас адресовано, то пані Юлія, будь ласка. Ні, ну, стосовно, скажімо, пенсії, вибачте, а коли два роки тому, пенсії ж також були маленькими. У нас, ну, питання... Але ж ціни були іншими. Я розумію, але навіть вони були і меншими. Я, скажімо, оце питання пенсій, воно нас всіх дійсно супроводжує, ну, всі ці роки, да? Тобто, от, ну, формування цієї, скажімо, солідарної системи пенсійної. Більше того, навіть ви тут згадувалися там про непопулярні. Я не скажу, що це реформа. В тому та річ, це не реформа, це непопулярний крок. Коли навіть в бюджеті, ну, ми обклали пенсії при солідарній системі податком, власне. Да? І, це там, доходи ви... податком обкладаються, так. А пенсії, які ж вони це? Доходи. Це не доходи. Річ, якщо говорити про пенсії, у нас дійсно от те, що називалось там пенсійною реформою, це ж не пенсійна реформа. Це просто, ну, скажімо, варіації на тему там підвищення пенсійного віку. Да, там для різних груп. Але якщо говорити дійсно про пенсійну реформу, про накопичувальні перехід дійсно до накопичувальної системи, різні гарантії стосовно цього, щоб не було гарантії, що той там фонд, який є пенсійним, завтра не зникне, а ви там накопичуєте свою пенсію. Да? Тобто, знову ж таки, ну, потрібно в цій сфері, про яку так дуже багато говорять, дійсно проводити реформи. Чому? Тому що у нас оце питання пенсійного забезпечення, я от думаю, що от ми такого віку, що якщо зараз нічого не робити, воно стане і перед, ну, практично перед всіми нами, власне. Воно є, ну, не тільки дуже болючим для України, воно і для інших пострадянських країн. Пані Юлія, як сказав наш глядач, з віком у вас все гаразд. Я розумію, але скажімо, освіти, ну, ви знаєте, у нас дійсно, якщо говорити про реформу, як таку. Все ж таки, оцей закон про вищу освіту, його, ну, і перехід на, власне, ці європейські рейки, його можна вважати початком. Нас фактично реформи. Вже часу немає, пані Олеся, до вас останнє запитання, бо не встигнемо. От антикорупційне бюро, вже місяць говоримо, а навіть більше, да? Було спочатку там 140 там чимось кандидатів, 167, потім 142, потім 23, потім 4, зараз було 3, вже залишилося 2. Пан Чумак, 3 голоси, пана Сірого 5, у пана Ситника 7. І коли пан Чумак почав претендувати, всі говорили, ви прекрасно пам'ятаєте, про те, що, мовляв, під нього це все якби там і влаштовується. І тут він, ну, так, бачите, все не так, як прогнозувалося. Яку ви роль цьому бюро взагалі надаєте? Знаєте, в сьогоднішніх щось реаліях... Щось вийде цього? Ну, і керівника, ну, і працівників? Мусить вийти. В сьогоднішніх реаліях взагалі говорити, що щось під когось створюється, я думаю... Дуже коротко, да, навіть якщо така ініціатива може бути на якомусь попередньому етапі, на наступному етапі це не працює. Тому що зараз в Україні не можна щось під когось створити, тому що це буде недієво. Зрозуміло. Да. На жаль, у нас часу вже немає. Дякую вам дуже. Цікава була розмова. Дякую всім за активність нашим глядачам. Олеся Яхно, політолог, та Юлія Тищенко, експерт Українського незалежного центру політичних досліджень, були гостями нашої передачі «Столиця». Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Будьте з нами. До зустрічі завтра. Щасти нам усім.